презентую сьогодні книжку «Чому я був проти». Тобто я хотів, щоб ви знали всі мої окремі думки, не лише через вхід до веб-сторінки Конституційного суду, а щоб було ось таке друковане видання. Тому ми давно замислювали там з одним моїм колегом, що будуть окремі думки, якось надруковані і доведені до суспільства. Тобто там половина книги – це судові акти. Значить, до них йдуть окремі думки, щоб одразу людина, яка читає, бачила в комплексі. Я політологів, юристів, громадських діячів, ті, хто займається політикою, тому що Конституційний суд – це не рішення суда загальної юрисдикції. Воно переважно, хоча і прив'язане до Конституції, але має політичне і суспільне необхідне забарвлення.